відсотків того часу. Я віддам тобі всього себе. Не підходить секс до зобов'язань. Якщо схочеш, я віддам усе. Мені треба 100% твого часу. Я віддам тобі всього себе. Не підходить секс без зобов'язань. Якщо схочеш, я віддам усе. Якщо схочеш, я віддам тобі усе. Це є причиною, чому пишу тобі оце есе. Я хочу 100% часу, менше мені не потрібно. Не порівнюй мене з іншими, я з ними не подібний. Я прийшов твоє життя і ти мене запам'ятаєш. Знову кажеш, що ти мене майже зовсім не знаєш. Та тобі і не потрібно, пий вино, тримай за руку. Поки я пітрю мазанами, не чую серце стуку. В цьому місці ми одягнуті найкраще. І отрути так багато, що рухати стало важче. Але це не важливо, і я зведу такий байдужий. Та я тільки тебе хочу, і здається, хочу дуже. Але я так не можу, хочу тобі дещо сказати. Перед тим, як ти наважишся мене ближче дізнатись. Якщо будеш лиш моєю, я не дам тобі спокій. Але тоді заберу сто, я заберу за 100% твого часу. Я віддам тобі всього себе. Не підходить секс без зобов'язань. Якщо схочеш, я віддам усе. Мені треба 100% твого часу. Я віддам тобі всього себе. Не підходить секс без зобов'язань. Якщо схочеш, я віддам усе.